Мої вітання, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, також намагаємося покращити ваш настрій. І розпочинаємо нашу програму традиційним історичним флешбеком. 2021 рік. Саме тоді, 14 липня, сталися наступні цікаві події. Митрополит Київський І урочисто відкрив прославу мощі святих руських князів Бориса і Гліба і встановив день шанування їх пам'яті. Власне, саме цей день ми відзначаємо і до сьогодні. 1099 рік учасники першого хрестового походу взяли штурмом Єрусалим, вирізали майже всіх мусульман і євреїв, а це було близько 40 тисяч чоловік, спалили мечеті та синагоги. Так, на жаль, сталися такі події в історії цього дня. Я вам скажу, навіть наступна дата також пов'язана з певними війнами і різними такими от не дуже хорошими подіями, тому що 1789 року повсталі парижани взяли штурмом найвідомішу королівську укріплену в'язницю Бастилію. Всі ми знаємо, є в історії такий день взяття Бастилії. Саме він припадає на сьогоднішнє 17 липня. Отже, взагалі Бастилія вважалася символом тиранії і династії Бурбонів. Але сьогодні це є національне свято Франції, воно відзначається, власне, не з якимось там вшануваннями, а саме як свято, люди в цей день святкують, радіють і так далі. В 1894 році у Львові відбувся перший український, взагалі в історії України, український футбольний матч між командами Львова та Кракова. На 6-й хвилині Володимир Хомицький забив перший гол. Також цього дня, в 1933 році, вийшов перший мультфільм Макса Флейшера про матроса Папая. Всі ми знаємо цей мультик, цього кремезного матроса з величезними руками. Саме цього дня з'явився він на екранах і дотепер радує очі малюків. 1969 рік розпочалася така собі футбольна війна між Сальвадором і Гондурасом. Так, бачиш, навіть на футбольні події також переповнений сьогоднішній день. Можу сказати, що це взагалі не перша війна у футболі, тому що дійсно є певні такі країни, які завжди конкурують між собою у футбольних матчах. Вони навіть перекуплюють один в одного гравців, вони певним чином стежать, аби попадати разом у плей-офф. Така футбольна війна, але за цим усім криються певні такі бізнесові моменти, адже тому, що величезні суми грошей можна вигравати на футбольних матчах. І навіть тоді, коли футбол тільки-тільки починав розвиватися, вже були футбольні війни. Хто б міг подумати, що і на футболі можна зробити війну, але це, мабуть, такий не дуже страшний момент. Навпаки, футбол – це є такий, знаєш, стимул розвиватися, вдосконалюватися і вигравати. Навіть, знаєш, як існує, власне, такий вислів, що футбол – це гра мільйонів. Я пропоную також дізнатися про цікавих і відомих особистостей, саме українських особистостей, які народилися цього дня. Так, 1897 року народився Мирослав Ірчан. Це український поет, прозаїк, публіцист, драматург, перекладач і літературознавець. Також це нас тобі колега, адже він також працював журналістом. Також цього дня, в 1947 році, народився Брюховецький В'ячеслав Степанович. Це український літературознавець, педагог, громадський діяч, почесний президент Національного університету Києво-Могилянської академії. Відома особистість справді. Ось такі цікаві люди народилися цього дня, такі події відбулися сьогодні в історії, але це ще не вся інформація, яку ми для вас підготували. Далі на вас чекає обличчя нашої Черкащини, наша постійна рубрика, після якої ми зустрінемося із гостями студії. Коли навколо все спокійно, легко говорити про майбутні плани на життя. Коли навколо війна, вибухи та стрілянина, життя набуває інших варіацій. Саме тоді свій характер показують справжні чоловіки. Один із таких – житель Золотоніщини Ігор Зінюк. Саме в ці непрості часи він на собі відчув гнів Беркута на Майдані та масові обстріли під Дебальцевим. Я був спочатку противотанкістом, я був командир відділення самого початку «Птури». Це фагос називається, це противотанкова управляєма ракета, установка, яку танками підбивали. Це вже потім, після 40-го батальйону, я в 6-й батальйон перейшов, я вже служив снайпером, потім вже був головним сержантом взводу. Дебальцеве, Широкіне, Станиця Луганська, Попасна, Щастя. І це ще далеко не всі гарячі точки, в яких побував Ігор. Важко знайти те місце на передовій, де він не воював. Однак найважчим боєм однозначно вважає Дебальцеве. Потім вже місяць ми були в оточенні, нам перекрили всі шляхи до постачання, вже не було нам
ні їжі не було, ні води не було, ну, повністю все. До нас вже ніхто не приїжджав, і у нас йшли, ну, потері йшли кожен день. Тож Ігор Зінюк налаштований лише на перемогу нашої країни. Я на своїй землі, це моя земля. Це і там моя земля, і в Луганській, і Донецькій області, це моя земля. Я в себе вдома. Наша програма «Студія Плюс» триває. До нас на гостину завітала талановита дівчина. Вона майстер мехенді. Що це таке? Просто зараз для нас все розповість і навіть покаже. Юлія Кам'янська, привіт! Привіт, Галя. Юль, ти знаєш, от найперше, там, хтось вперше чує взагалі цю назву. І тому я хочу тебе запитати, звідки взагалі походить мехенді? Взагалі мехенді походить з Індії. Дослідники говорять, що ще в 16 столітті воно зародилося, адже у пустельних районах Раджастан, там, як, у пустельних районах було досить спекотно, і люди захотіли якось сховатися від такої спраги, адже руки занурювали і ніжки, ступні занурювали у замочене листя лавсоні, адже з лавсоні робиться сама хна. І так вони охолоджували своє тіло. А жінки такі винахідниці, вони вирішили, що можна прикрашати тілом, адже воно залишає колір на тілі. Вони спочатку робили таку невеличку кругленьку плямку, ставили на ручку, а біля неї дерев'яною паличкою такими маленькими крапочками обводили. Це були перші малюнки тоді хною. Пізніше воно почало використовуватись вже ширше, почали придумувати різні візерунки, ну і так воно вже дійшло і до нас. Слухай, ну чи можеш сказати про те, що в Україні, наприклад, от така фішка стала популярною? Популярною і дуже популярною. Мабуть, ще з 2011-2012 року воно дійшло в Україну. Спочатку в Європу, там в 2010 році, здається, починаються перші фотографії різних майстрів, а далі вже до нас в Україну дійшло десь у 2011-2012 році. Я своє перше мехенді зробила 2013-го. Так. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі захопилася? Де дізналася? У мене подружка в Одесі була, і вона приїхала із крутим розписом на тілі. Я пам'ятаю, що ще в серіалі «Клон», там різні акторки, в них були розписані руки, і я тоді не знала цього, що це. А коли вона приїхала з Одеси, вона показала свою руку, я закохалася, і вирішила в Черкасах знайти когось, хто ж так само зробить. На той час в Черкасах у 2013 році майже нікого не було. Але була дуже крута Таня Черевань, яка розписувала ручки хною, животики хною. Мені захотілося піти до неї, я пішла до неї. І вона зробила мені перше моє мехенді. Після того я закохала ще більше і почала шукати різних майстрів. Робила собі ручки, розмальовувала, а далі захотіла сама. Одного разу подружка прийшла до мене, ми така мехенді-паті, вона мені розмалювала ніжку, я кажу, подаруй мені конус. Вона каже, так ти малювати не вмієш хною, для чого вона тобі? Кажу, ну дай я спробую. Вирішила спробувати, вийшло. Спочатку я таким підослідним кроликом, у мене була подружка по кімнаті в гуртожитку, Аніта, і ми вирішили з нею її розмалювати. Вона тоді мучилась, бо малюнок вийшов не дуже. І на Новий рік, це я з грудня десь малюю, а от місяць пройшов, на Новий рік мені хлопець подарував курси в Києві по мехенді. Так, я вчилася в Ані Бих, це досить відома київська майстриня, вона одна з кращих. Я поїхала до неї, пройшла її курси, і після того, після отримання вже диплому, почала малювати в Черкасах. Ну, в Черкасах одразу за хештегами в Інстаграмі багато хто знаходив і пропонував співпрацю з салонами. Ну, і так зараз я співпрацюю із черкаським джебаром. І достатньо відома тепер ти майстриня. Так. Юль, а от скажи, будь ласка, коли ти пішла на курси, хтось, можливо, подивиться і скаже, та що ти малювати візерунки, які зробив, чого тебе навчили, які там основи закладали цієї справи? Вона розказала спочатку історію походження, виникнення, показала навіть рецепт, як самі створювати хну і заливати її в конус.
Далі вже безпосередньо перейшли до практики, так? Так, ми 8 годин тренувалися тільки, щоб основні ази пройти. Крапочки, лінії. Вона потім, після проходження курсу, вона бачила мої роботи, критикувала. Я приїжджала додому, малюю, їй скидаю, вона, в неї повно критики, вона пише, так, домашнє завдання, ти там тренуєшся, там, штрихування. Я тренуюсь на листку, на звичайному А4, щоб її скинути, бо вона кожну детальку обкритикує. І таким чином ти вже, от наші пильні глядачі могли вже помітити, що Юля до нас прийшла з розмальованою рукою, а це, до речі, її робота, тобто вона ось таку красу вже намалювала і собі. А Юль, ти сказала про те, що малюють хною, так? Так, хною. Так, може хтось зараз подумати, що це фарба для волосся? Розбивай стереотипи, чим саме? Ні, це не фарба для волосся. Так, дійсно, це хна, бо ж що для волосся, що для розмалювання, розписування на тілі використовують одну і ту саму рослину, лавсонія, так. Але у неї є пелюстки знизу і квітка. От саме із квітки виготовляють для волосся хну, а для розпису використовують вже листочки. Тобто там проходить певний такий момент, і потім додають фарбу ще, так? Ні, додають ефірні масла. Ага. Ефірні масла, вода, іноді цукор, все це перемішують, заливають конус, і ним можна вже малювати, воно залишиться на тілі там. Ми бачимо про те, що є кілька видів кольорів. От чорний – це хна, так? Ні. Ні. Коричневий – це є натуральна хна. Вона спочатку світло, така навіть помаранчево-руда. Спочатку такий колір дає коричнева. А наприклад, чорна, то до неї вже додається фарба. Так само існує і голуба, і фіолетова. Ну, різні кольори, просто туди додається фарба. Ну, те, що з фарбою, вона й носиться менше. Наприклад, натуральна, її можна проносити до 2 тижнів, а от чорну, особисто, та, що в конусах, то її можна проносити лише 5-6-7 днів, дивлячись, яка шкіра, бо це ще все залежить від того, і як часто мочити, бо чим більше мочиш, тим менше носиш сам візерунок. Юль, а скажи, будь ласка, на шкіру це якось впливає, позитивно, негативно? Дійсно, є такі випадки, коли хна із кольором, то тоді впливає, дивлячись, яка ще фірма. Якщо перевірена із сертифікатами, такою, як я користуюсь, вона не шкодить шкірі. Натуральна взагалі не шкодить шкірі. Навпаки, несе лікувальний ефект, адже раніше в Індії лікували екзему, всякі шкірні захворювання. Тобто не несе шкоди здоров'ю. Розкажи, будь ласка, ти кажеш про те, що конусна. Я так розумію, що існують ще кілька різноманітних таких інструментів, якими можна виконувати власні ці візерунки. Взагалі, то тільки потрібен конус. Угу. Конус із хною – це те, чим малюють. Ну і, я не знаю, трішки таланту до хисту до малювання, зовсім трішки, бо ж навчитися можна, якщо захотіти. Звісно, ще після нанесення, якщо натуральна хна, її іноді покривають таким сиропом цукровим, це цукор і вода, для того, щоб просто колір більше впитувався. А от чорну, то її можна лише змастити там кокосовим маслом і все. Це. Ти сказала про те, що носиться приблизно десь до 2 тижнів. Я так розумію, що вона може змиватися, так? Так. От, наприклад, натуральна хна, вона до 2 тижнів носиться. Спочатку, як я казала, дає такий помаранчевий колір, пізніше вона темніє. Тобто вона просто виходить із шкіри. Чим більше виходить із шкіри, тим більше вона темніє. І далі поступово починає змиватися. Ну, шкіра відновлюється, малюнок зникає. Тобто до 2 тижнів. Чому? Бо натуральна вона краще впитується в епідерміс. А скажи, будь ласка, вже зрозуміло, що тоді, коли там перший тиждень ти ходиш, неначе у тебе справді таке татуювання, можливо, це як альтернатива така своєрідна. А потім, уже коли останні дні, вже можливо ледь-ледь побачити візерунки, як тоді ти рекомендуєш змивати? Можна просто брати губку і воду,
мило, там, не знаю. І просто потерти гарно, останні дні легко змивається. Або ж, якщо вже хочеться, от, наприклад, як мені, я малюю чорною, а от мені за днів, там, я не знаю, 4 воно набридне, я хочу його витерти. Тоді можна взяти скраб із кавою і спокійно так гарно потерти, ну і поступово воно змиється. Я зрозуміла. Давай поговоримо про різноманітні візерунки. Які найчастіше ти малюєш? Зараз дуже популярна флористика. Безліч квітів, які хочеш, піони, троянди. Звичайно, папороть, листочки папороті часто малюють на ручках тут. Подобається, не знаю, флористика, мабуть, зараз. Тобто переважають квіти, да? Квіти, так. А у тебе на руці певна абстракція, так? Так, ну це звичайний розпис із елементами рукавички. Його винайшла Вероніка Лілу, вона почала малювати ці рукавички, це теж київська майстриня. Вероніка Лілу, це вона так в інстаграм підписана. А взагалі вона Вероніка Красовська. І ніякого значення немає в цій рукавичці. Вона просто несе захист і все. І красу, так? Так. Я так бачу, що можна поєднувати кілька елементів, тобто розфарбовувати пальці, так. Правильно, потім долоньку. Так. І, наприклад, далі. І чи можна навіть все тіло? Можна будь-яку частину тіла. У мене недавно геть на обличчі малювали. Так. Ну, це був звичайний котик на щічці, але так хотілося і малювали на обличчі. На обличчі. Так. Пальці і долоня просто часто розписують, від чого пішло? З Індії. А в Індії саме долоні і ступні розписували на весілля, там, на будь-яке свято. Це хіба що зараз, то частіше вже міх Індії, я не знаю, в Індії використовують лише на весіллях і на День Святого Валентина. Вже не так поширене, вже більше воно в нас поширене, ніж в них. Що черкащанки вимагають у тебе намалювати найчастіше, окрім флористики, можливо, і ще щось їм до душі? Їм рукавички, браслетики, на ніжках різна флористика, ключиці розписують просто звичайними такими візерунками, вензелями. Безліч всього, немає якогось особливого там. Приходять до тебе конкретно із візерунком, чи вже потім кажуть, а, Юль, там, можливо, в тебе ти щось запропонуєш? Бувають такі випадки, що приходять і кажуть, придумай сама щось. Ну, я рідко придумую, бо ж мені простіше вже готовий малюнок просто доповнити, аніж видумати самій. Ну, приходять і вже з готовими фотографіями, роздрукованими там на телефоні, чиїмись роботами. Ну, обов'язково вказую, якщо перемальовую, чия робота, бо майстер придумував там. Не хочеться плагіатити, так, да. Плагіатити. А розкажи, будь ласка, скільки часу витрачаєш для того, аби розмалювати, зробити такий візерунок? По-різному. Буває таке, що, наприклад, 3 дівчинки в день, і я першу малюю там за хвилин 20, можу розмалювати півроки, а то далі рука втомлюється, і я можу розмалювати там вже ту ж саму композицію вже за годину-дві. По-різному буває. Не можу сказати там остаточно, скільки йде на це часу. Але я так собі думаю, все залежить від візерунку, від складності, так? Якщо, звісно, наприклад, не багато, то від 15 хвилин десь, да, так? Да. А якщо вже такий великий, бо я знаю, що ти розфарбовуєш і ноги навіть також, так? То це може затягнутися і десь на годину, годину, на дві, на три буває таке, що дівчинка стоїть, вже ніжки затерпли, а я кажу, стій, бо ж по-іншому рівно не вийде. Так. Юлі, розкажи іще такий момент, як можна вдосконалитися? От ти, в принципі, опанувала основу, чи можна ще якось вдосконалювати свої знання, можливо, підчитувати щось? Так. Ну, література вся не україномовна і навіть не російськомовна, лише англійською або ж індійською написано мовами. Тобто вдосконалюватися теоретично важко, а практично більше приділяти часу саме розписуванню. Тоді вже механічно починаєш так, зробити. Так, тоді навіть лінії краще виходять, чи там крапки. Найскладніша твоя робота яка була? Найскладніша. Або найоб'ємніша, наймасштабніша? Найоб'ємніша і найскладніша. Вони навіть дві різні. Бо найоб'ємніша – це я розписувала одній з черкащанок верх тут і животик.
І це було досить важко, бо вона постійно дихає, важко намалювати тонку лінію. А ще складніше, коли малюєш на бедрі. Там, хоч і площа досить велика, де можна розгулятися, але важко, вона стоїть і важко, я не знаю, в такому стані, коли вона стоїть, саме малювати, бо рука більше втомлюється. І нагорі ще, вважаю, тримається, так? Так. Трошки складновато. Ну що ж, просто зараз для вас, любителі глядачі, через невеличку секундочку ми почнемо розмальовувати мене, і я вам розкажу, як то воно бути моделлю нашої гостя, тож залишайтеся з нами. Ми повертаємося до роботи у студії, як я вам і обіцяла. Юля влаштує такий собі невеличкий майстер-клас, і просто зараз на моїй руці вона буде малювати шедевр. Юль, що саме будемо робити? Ми намалюємо схожу на мою рукавичку, так само чорним кольором. Ага, чорним кольором. Тож, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що просто на ручці починаємо малювати. Ага, все просто. Да, все просто. Для початку я ставлю розмітку і тоді малюю сам малюнок. Угу. Це абсолютно не боляче, якщо когось цікавить. Просто таке щось холодненьке, легко, повільно лягає на мою руку. Ну, все правильно, я ж казала, що має охолоджувати шкіру. Так, так, саме і відбувається таке охолодження. Дуже розумна людина зробила ці конуси, тому що вони мають вигляд як звичайнісінька собі ручка чи то пензлик. Да. І так набагато простіше малювати. Так, ну у нас вже є основа, ви вже можете побачити масштаби розпису, який сьогодні показує нам Юля, а саме мехеді. І далі мені вже цікаво, що вона, до чого вона далі перейде, яка буде далі наступна деталь. Це найпростіші елементи, яких навчають на курсах. Як вони правильно називаються, оці кружальці? Це просто, ну, ми між собою називаємо його місточок. Ага. Немає назв цим елементам. Ага. Як між собою називаємо, так то. Ну, це добре, не потрібно забивати голову різноманітними термінами, просто собі бери, малюй. Так. Тобто зараз у мене на руці малюються місточки. Так, місточки. Тепер вже йдуть такі кругляшки, крапочки. Крапочки. Такі б здавалося б звичайні елементи, але при поєднанні вони створюють достатньо цікавий візерунок. Тепер, Юль? Тепер ми малюємо найвідоміші – це ліани. Такі. Угу. Це витушечки. З елементами таких листочків. Юль, ти так вправно виводиш лінії, це все тому, що тобі, мені здається, легше освоювати мехеті, тому що свого часу ти також малювала. Ну, можливо, хоча ті, хто малює олівцем, їм навпаки важче малювати потім конусом, бо їм хочеться постійно штрихувати. Угу. А зараз тут наче, знаєш, такий своєрідний пензлик. Ну, так. Да. А якщо, наприклад, порівняти звичайне малювання пензликом і конусом, то все ж таки, чи є якась різниця? Легше, важче? Мені навіть пензликом зараз важче малювати, ніж я малювала до того, як почала малювати хною. Угу. Не знаю, чого. Тобто ти вже наскільки звикла до конуса, да, що тепер для тебе це рідний інструмент?
Так, поки ми говорили, ти вже перейшла до наступних елементів. У мене вже тут з'явилися листочки. Це можна назвати листочками? Можна. Листочки. Ну, бачиш, трошки флористики, бо вона зараз популярна. Угу. Крапочок, лінійочок, всього того, що може додати ніжності. Адже чорний колір, він навантажує, наче руку. А щоб зніжнити, то... Додаємо трохи флористики, так? Так. Угу. Я думаю, що от у вас зараз, любителі глядачі, виникає запитання про те, що у Юлі абсолютно рівна шкіра, а у мене зараз такий невеличкий груз. Тобто, наче от хна залишається, так? Так, вона залишається таким спочатку товстим слоєм, шаром, який пізніше, коли висохне, його треба буде зняти і залишиться звичайний малюнок, який ми покриємо олійкою кокосовою для того, щоб колір залишився трішки довше. Юль, а скільки воно буде підсихати? Недовго, хвилин, я не знаю, 7-10. Угу. Дивлячись, яка ще шкіра. Якщо шкіра суха, то зазвичай довше сохне. А чому обов'язково потрібно змащувати олійкою після того, як? Тоді колір кращий і ти шкіру зволожує трішки після цього грузу, який ось засохне, ти відчуєш, як почне стягувати її. І щоб зволожити, щоб не нашкодити шкірі. Угу. Тобто шкіра проходить через певні етапи. Спочатку вона охолоджується, ми так приємно відчуваємо те, що щось холодненьке лягає. Потім, я так розумію, я почну відчувати певне таке стягнення шкіри. Стягування, так, шкіри. Так. Ну і вже потім олія врятує її, зволожить. Да. Ти переходиш вже до наступного елементу. Да. Це просто вже йдуть такі лінії. Ну я ж кажу, немає назв таких конкретних. Просто малюють, що відчувають, якщо це рукавичка. Ну якщо там не просять там намалювати якийсь лотос чи слоника. Угу. Чи там ще щось, чи там та сама рука Фатіми, коли просять, то вже так, тоді несе якийсь енергетичний сенс. Тому що, чому руку Фатіми почали взагалі малювати? Адже Фатіма – це дочка Мухаммеда, яка була сповнена жіночності, вірності. І колись вона готувала їжу, а її чоловік привів додому до себе нову жінку і сказав, що це моя нова жінка. А вона така готує їжу. І настільки була у відчаї, що він привів нову жінку, що коли вона мішала їжу ложкою, вона її випустила, почала вимішувати її рукою. Після того ця рука Фатіми ще й почала мати сенс такої вірності і, я не знаю, надії. Угу. Тобто я так собі думаю про те, що якщо ви зацікавились і хочете щось намалювати, то малюнок цей може бути не просто такий собі гарний, але і мати якийсь підтекст, можливо, так, охороняти, обороняти від чогось, або навпаки, вселяти якусь віру в себе, додавати вам якихось рис характеру, да. Можливо, впевненості у собі. Впевненість у собі додають слоники. Індійські слоники ці гащі. А, тобто для того, щоб ви були впевнені, просто приходите до Юлі і кажете, мені потрібно намалювати слона. І якщо хтось вам ставить запитання, навіщо, ви кажете, це для впевненості. Так. В принципі, все. Все, так? Так. Я можу показати те, що вийшло. Ось така краса. Ти знаєш, Юль, достатньо класно. Ну, невелика така. Щоб не нав'язливо, бо іноді деякі, навпаки, люблять, щоб був мінімалізм на ручках. Що ж, я дякую тобі. Пройди ще кілька хвилин. Я бачу про те, що вже в деяких місцях воно починає трішечки підсихати. Коли остаточно воно все висохне, ми змащимо його олією. Так. І потім я буду з задоволенням носити цю красу. Так.
Ось, ну, можна оздоблювати, як хто забажає. Так. Юлія, дякую тобі за те, що ти завітала до нас на гостини, за те, що розповіла про таку цікаву річ, як мехеді. Я думаю про те, що люди, які, можливо, мріють про татуювання, але не наважуються його зробити, вони можуть отак от цікаво розфарбовувати своє так. тіло. Тобі бажаю лише натхнення. Дякую. Побільше людей, які будуть підтримувати твою ідею. Дякую. Спасибі за спілкування.